Росіяни проти росіян. Рейдова операція, розпочата РДК, Легіоном Свобода Росії та батальйоном Сибір, триває. Вони б'ють по військових об'єктах у Белгородській та Курській областях. У Легіоні Свобода Росії заявили про взяття під контроль чергового населеного пункту. Водночас у Белгороді традиційно вибухає, в місті зафіксовані нові перельоти. Владислав Політ розкаже більше. В активі російських добровольців новий населений пункт у Білгородській області. Цього разу і відповідне відео опублікували в телеграмі селище Горьковський. Туди зайшов легіон «Свобода Росії» і зірвав російський прапор. Раніше про взяття під контроль населеного пункту також повідомили і бійці сибірського батальйону. У російському легіоні навіть подбали про російських пропагандистів, які нові та нові успіхи повстанців щоразу називають постановою. Спеціально для путінських пропагандистів описуємо коротко. За наказом кураторів заходу, на гроші їхніх платників податків збудували село в Чорнобилі, яке повністю схоже на село Горьковський, що в Білгородській області. Водночас у РДК, який теж бере участь у рейді, заявили, чекають зустрічі з губернатором Білгородщини Гладковим і готові передати йому полонених. Їх уже понад два десятки. А ось жителі Білгорода і далі сидять під обстрілами. У соціальних мережах з'явилося відео пошкоджених будинків одного з торговельних центрів і згорілих ущент автівок. Тамтешні жителі розповідають, звук повітряних тривог і прильоти їм не до вподоби. В чаті прийшло повіщення воєнної тривоги, в службу ванни в цей момент. Я тільки хотіла встати, услышала хлопок і звук розбиваючихся окон. Звісно, страшно. Про неспокійну ніч повідомляють і в інших регіонах РФ. БПЛА були зафіксовані над Брянською, Калузькою, Ростовською, Ярославською та Московською областями. Також дрони помітили в небі над Краснодарським краєм. Там і зафіксували займання чергового слов'янського НПЗ. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».